Всеукраїнська виставка «Поєднані Дніпром» дає можливість доторкнутися до творчості різних художників. І зараз ми познайомимо вас з людьми, які започаткували ось цю виставку і які проводять зараз і кожного дня екскурсії і можуть навіть розказати нашим глядачам і гостям міста, і, можливо, мешканцям, що там за роботи, які художники їх представили. Отож, ми з задоволенням представляємо гостей. Валентина Слобода, арт-директорка Дніпровського будинку мистецтв, і Людмила Дінік, директорка Дніпровського будинку мистецтв Дніпровської міської ради. І я знаю точно, що така виставка вже зараз має фурор, тому що ніхто не очікував, скільки буде художників, які роботи будуть виставлені. І зараз, коли люди прийшли, подивилися, вони побачили там такий взрив, так? Дуже багато робіт, гарних. Розкажіть трошки про них, з кого ми почнемо. Так, пані Валентина, давайте з вас. Розкажіть трошки про цю виставку. Чому вона з міжнародною участю? Є ще художники, так, які долучилися до нас? Так. Нам надзвичайно приємно в цьому році, ювілейному для нашого будинку мистецтв, отримати такий подарунок від художників України. Ну, сам мистецький рівень робіт свідчить про те, що визначні художники, я не боюсь цього слова, бо це правда, відомі художники, вони поважають наш виставковий простір, вони беруть участь у нас в цій значній мистецькій події. Цього року це, напевно, найвагоміша з мистецької точки зору подія. І нам приємно, що серед них є не тільки ті, яких мешканці нашого міста знають по інших наших виставках, скажімо, виставка «Всеукраїнська весняний розмай», але й ті, які вперше прислали нам свої роботи. Серед учасників виставки, у нас їх понад 60, ну якщо точно 67, є три представники, які очолюють спільноти художників в інших областях. Це заслужені художники Микола Жулінський із Сум, це Ірина Гресик із Запоріжжя, це Андрій Хворост із Кропивницького. Це відомі люди. А взагалі народний художник Прокопенко, якого поважають і роботи якого за честь хочуть мати наші музеї України і закордонні музеї. Народний художник із Одеси, дуже відомий живописець, заслужені діячі мистецтв України, ну такі як наш земляк Леонід Антонюк. Ми іноді своїх забуваємо, так, ну десь в чужому селі і качка за лебедя зійде. Але в нас теж дуже відомі художники, тому ми гордимося, що саме от він взяв участь. Заслужені художники із Києва, Анатолій Буртовий, Ганна Крюкова, роботу якої ось ми сьогодні сюди до студії принесли. Заслужені художники, всього представники 14 міст України, із них 11 заслужених художників. Перераховувати не буду, але це ті люди, імена яких є, скажімо, для кожного міста якоюсь такою візитівкою. І нам приємно, що Дніпро, як могутня столиця, як культурна столиця, яка стверджує свій статус, вона ну, стала притягальною як для людей, які живуть поряд з нами, як Запоріжжя і Полтава, да, і Кропивницький, наші сусіди, як і північні, далекі такі, як Київ і Чернігів, як і західні, Львів, Коломия, Луцьк, так і південні, Одеса, Бердянськ, представники всіх цих міст взяли участь в нашій виставці, і мешканці можуть прийти і побачити оцей зріз. Ну так, все багато чого зараз можна побачити. І що добре, що поєднані Дніпром, так? Назва є така цієї виставки. Чим саме поєднані? Можливо, є якась тонка така ниточка, яка від початку і до кінця пронизана. Можливо, ви відбирали якимось чином роботи, аби це теж відповідало назві вашої виставки. Так? Будь ласка, пані Людмила, про це трошки. Так, сама назва виставки, вона каже про те, що, ну, вона не лише в місті Дніпро відбувається. Ідея виставки була започаткована вона ще в 2013 році. Це вже 9-та виставка. І ми на ній збираємо роботи людей, які свого часу або народилися в Дніпрі, або навчалися в Дніпрі, або працювали. Але це лише одна складова ідеї назви. А ще головна складова, що Дніпро – це така дуже вагома артерія для нашої України.
яка поєднує лівий і правий берег України. По обидві боки цієї річки, по обидва берега, працюють дуже талановиті, дуже гарні люди. І тому ми цих людей і запрошували, щоб вони поділилися своїми набутками, щоб вони поділилися своїм талантом з нами. Ну, а так. Скажіть, будь ласка, пані Людмила, а чи було розділення на, можливо, на стилі під час формування компонування виставки, чи, можливо, це взагалі якесь було розділення? Будь ласка, от з вас почнемо, і пані Валентина доповнить. Ну, дивіться, тут представлені різні напрямки. Це і портрети, це і абстрактне мистецтво. От. Взагалі, я хочу сказати, що от ідеолог цього, ну, людина, яка придумала ідею, започаткувала, це пані Валентина Володимирівна Слобода, і разом з такими відомими у нашому місті і вагом людьми, як Олена Петрівна Годенко Наконечна, Андрій Зубенко, Сергій Боровський. Це дуже творчі люди, Віктор Радіонов. Тому я вважаю, що краще, якщо Валентина Володимирівна от додасть про саму от цю ідею, як вони її втілювали. Будь ласка, пані Валентина. Ну, я хочу сьогодні згадати Людмилу Володимирівну Тверську, відомого мистецтвознавця, заслуженого художника України, заслуженого працівника України культури. От саме з нею у 2013 році ми придумали цю виставку, як можливість мешканцям і гостям нашого міста побачити пошук образно-пластичного рішення сьогодення будь-якої теми художниками різних міст. І перший рік це було 4 міста, які саме по берегах Дніпра розміщені. Це був Київ, це було Дніпро, це було Запоріжжя і Нікополь. От, а вже з 2014-го виставка стала всеукраїнською, бо вже було представники 9 міст України. Уже долучилися. Так. Да. І хочу сказати, що весь час ця виставка не хто захоче, приносить що завгодно, а завжди є оргкомітет, завжди є художня рада, яка відбирає роботи, тому що вона дуже вартісна, ця виставка, і нам хочеться рівень і високий тримати, тому до нас і присилають роботи такі відомі художники. Ви попереду питали про закордонну участь. От цього року ми маємо роботи представників із Німеччини і Ізраїлю, а минулі роки в нас і Болгарія була, вже і Париж, от, тобто різні люди. І вони не обов'язково народились в Дніпрі. Їх розуміння притягальності, магнетизму нашого міста, як, ну, мегаполісу такого розвинутого, і в культурному розумінні для них дуже важливо було. І хочу сказати, що мешканці, які прийдуть на виставку, а ми дуже запрошуємо їх прийти, вони побачать і різні стилі, і різні види. Ми маємо і акварелі, живопис, і графіку, і скульптуру, і нефігуративний живопис. І ми маємо різні жанри. Ось про це почала Людмила Юрівна говорити. Ви можете там побачити і пейзаж, ми бачили, до речі, і портрет, зараз дуже бачимо. Добре. Теж, да. Разом з гостями тут можна подивитися, які роботи було представлено. Тут жива така була виставка. Ну, зараз відкриття. Ми якраз бачимо да, роботи Ізраїля, представника Ізраїля. Хочу сказати велике подяку тим людям, які щороку допомагають. Скажімо, експозиція виставки дуже складна. Ви бачите, скільки робіт. Ми вимушені були з деяких причин в одному залі розміщати раніше. Це два зали були, і то було, як то кажуть, тісненько. Тому велика дяка Станіславу Юшкову, Віктору Радіонову, Роману Мірошніченко, які разом зо мною зробили експозицію цієї виставки, бо поєднати оце розмаїття, про яке я сказала, ну, а розмаїття не 60, тільки... 67 авторів, так, і так. Кожен з них, мабуть, надіслав не одну роботу. Безумовно. Ми дозволяли надіслати 3 роботи. Але я інше хочу сказати. Уявляєте, що оця тема, як вона у них відобразилась в їх образному світі. Вона не тільки просто Дніпро чи пейзаж, а це розуміння, оте, скільки людей тут жило. Тобто це вертикаль є і горизонталь. Зріз по містам горизонталь, а вертикаль чому? Ми звертаємося до нашої історії, як заслужений художник Сергій Лаушкін, до речі, зараз він на екрані, от ми бачимо його, сидить такий художник. Він нам дає триптих про козацькі часи. Да? От. І майбутнє, зовсім молода художниця,
художниця Дар'я Мостовщикова із Києва. Прекрасний автор, відомий вже на міжнародній арені. Вона не фігуративний живопис, але розуміння «ми єдині». Ось це розуміння теж є. Тобто не просто ілюстрація поняття «та Дніпро, там річка». Такі роботи ми не брали. Так. Це глибина філософська, розуміння, що таке поєднані ми сьогодні. Не роз'єднані, а саме поєднані. А Дніпро може бути культурною столицею лише тоді, коли люди будуть активно брати участь у таких заходах. Пані Людмило, хотіла запитати у вас, як зараз з відвідуванням? Карантин, але все ж, чи приходять люди, наскільки активні вони є? Я хочу сказати, що зараз, навіть незважаючи на те, що ми лише там кілька днів як покинули червону зону, але ми і відкривали виставку під час червоної зони, і люди, дуже багато людей заходить на екскурсію, приходять групи. Було дуже цікаво, коли до нас прийшли діти із 100-го ліцею, це початкова школа, але вони теж зацікавилися, їм було дуже, ну, дуже цікаво дивитися на ці роботи, і відгук був великий. От, і ще хочу додати, що дуже символічно, то ви згадали куст «Культурна столиця», то от ця виставка, вона і відбувається за підтримки культурної столиці. От, тому те, чому ми прагнемо, нас і підтримує культурна столиця. Багато робіт довелося перенаправляти, і це теж така організаторська робота, якою займалися, мабуть, ви, так? Тому, ну, на кого ще можна покластись, то треба, щоб робота цілості і збережені доправилася до вас і назад повернулася до художника. От, чи були проблеми з цим? І в який термін треба художникові відправити роботу? Чи є якісь такі організаційні моменти, на які переважно люди не звертають увагу, бо думають, що от воно все висить і все добре, так? Але ж ми знаємо, скільки роботи треба зробити для того, щоб все це експонувалося вже, і щоб можна було подивитись. Ну, мешканці міста завжди бачать вершину айсберга, а ті 7/8, які під водою, вони не бачать, ті, які вистава в театрі. Ми прагнемо, щоб саме цю вершину вони бачили, цю красу, задумувалися. Кожен для себе зайшов, зупинився, знайшов відгук, атмосферність, яка робота йому близька і чому. І після цього, щоб щось змінилось в їх житті, саме для цього художник бере пензлик до рук, і він щось придумує, і свій відображає образний світ, який він зміг створити завдяки тому, в який час він живе, що він розуміє. Але дійсно для того, щоб це зробити, пересилки. У нас, наприклад, були такі великі роботи, які навіть наша нова пошта не могла прийняти, тому що це роботи більше, ніж 2х2. От тому грузовий у нас є такий поштовий. Це для художника дуже складно. Це сьогодні, а художник дуже... за свій рахунок це все відправляє, так? Ми отримали більшість робіт за рахунок художників, але завдяки допомоги і управлінню культури нашої міської ради, і культурній столиці фонду Бориса Філатова, ми матимемо змогу за свої гроші, за гроші, які нам виділені, відправляти художникам роботи. Ну, щоб так ви розуміли, да, наприклад, тільки одна посилка двох робіт з Одеси до нашої виставки коштує 792 гривні в один бік. От, тобто це дійсно така за художникові кордону. Треба ще мати фарби, ще мати матеріали і зробити цю роботу. Тобто, насправді, треба зараз... мати наснагу найперше. А наснагу то взагалі так. Це, звісно, але... без цього не буде. Люди настільки були замотивовані до участі в виставці, нам і привозили з Харкова власним транспортом, так. І з Києва роботи передавали, привозили транспортом. От. Ну, тобто, більш того, можу сказати, що виставка настільки вдала, що одразу на відкритті виставки Ірина Гресик, це голова спілки Запорізької, запропонувала уже наступну у січні, щоб цю виставку передали до Запоріжжя, щоб вона експонувалася там. Тобто це теж каже про рівень її і про те, не, про, ну, наскільки вона класна. Отримати так ці роботи і подивитися. А те, що вони так дуже близько одна біля одної, на ваш погляд, просто не вистачило місця, треба, можливо, розширити трошки, так? От є якісь, можливо, нормативи, як...
повинна висіти одна робота? Ну, власне, нормативів особливих нема, але це погано для відвідувача, тому що він повинен зупинитись перед роботою і не бачити поряд іншу, а її може сприймати. Може сісти кудись, да. Так? Щоб було зручно. От, просто у нас так склалось, у нас велика черга, багато бажаючих виставляти роботи. В малому залі у нас була інша виставка, ми думали, що там ми зможемо, ну, виявили, що ми трошки відтермінували той, коли ми, термін, коли ми повинні були її відкрити, і графіка, і акварель, скажімо, вона повинна була в малому залі бути, а живопис тут. Ну, це було б для експозиції, для відвідувача, ясно, що зручніше. Але все одно ми змогли, ми працювали, от я назвала вам, з ким по експозиціонуванню, і ясно, що ми намагалися так зробити, дивитися, щоб зручно було відвідувачу побачити і теми різні. А мотиви, може бути один і той же мотив, але розкритий різними художниками по-різному. І не тільки завдяки тому, що він палітра у них різна, от, а завдяки тому, що образний світ і розуміння різне. От тому запрошуємо, не пожалкуєте. Наостанок теж хочеться, щоб ви таки розповіли про те, як відбуваються відвідини, чи можна замовити екскурсію, чи екскурсовод, який розповість і про художника, і, можливо, якісь цікаві етапи створення цієї роботи, і про те, як була і в які терміни була написана ця робота. Будь ласка, пані Людмила, до вас. Ну, дивіться, у нас ми завжди, кожен відвідувач виставки, він може отримати всю інформацію. Майже кожен працівник будинку мистецтв, він в курсі того, як це відбувалося. Да, дійсно, не всі люди, ну, не всі працівники можуть сказати, але от саме пані Слобода і наші методисти – це люди, які владіють, мають всю інформацію і майже на кожне запитання нададуть розлогу відповідь. Тому так, ми чекаємо, ми відповідаємо, і ми дуже раді нашим гостям завжди. Хочу додати, що виставка працюватиме до 28 грудня, тому ще час є, але він дуже швидко спливає, бо всі готуємося до свят. Треба трошки знайти часу, так? Так, треба так. Хоча б годинку, хоча б виділити для того, щоб прийти, подивитися ці чудові роботи, а тим більше ми зрозуміли, який рівень, який високий так. рівень митців з усієї України і навіть з міжнародною участю. Я хочу додати, дуже часто нам дзвонять і кажуть, а ми не встигаємо до вас, ви там закриваєтесь, то ми зараз працюємо без вихідних, і ті люди, які працюють до 6, до 7, мають змогу у вихідні, налаштуватися, взяти своїх друзів і прийти відвідати виставку. Так, і сподіваємося, що буде у вас більше гостей, так, будуть приходити насолоджуватись таким мистецтвом високого рівня. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.